Ціну на газ зафіксували. З 1 лютого блакитне паливо в Україні не може коштувати дорожче – 6 гривень 99 копійок. Також обмежили і ціни деяких компаній на доставку. Так в уряді відреагували на низку тарифних протестів. Чому ж ринок сам себе не врегулював і довелося втручатися Кабміну? Розповідаємо далі. 6,99 за куб газу – це дорожче, ніж найменша ціна газу у грудні. Тоді вартість кубу блакитного палива коливалась між 5,99 та 9,05. Але дорівнює найменшій ціні на газ у січні – 6,99-10,08. Власне, у січні в уряді і вирішили обмежити ціну палива. Такою вона протримається до 31 березня, тобто обмеження діятиме 2 місяці. Також обмежили і плату за транспортування газу. Тепер найвища ціна на доставку – 2 гривні 15 копійок за кубометр із податком на додану вартість. Відповідне рішення Нацкомісія з регулювання комунальних послуг ухвалила 19 січня. І воно не має часових меж, тож діятиме до наступного перегляду НКРЕКП. В ідеальному світі обидва рішення мала похвалювати Нацкомісія з регулювання компослуг. Саме вона, а не Кабмін, уповноваження слідкувати за цінами на ринку та визначати, чи є на ньому зловживання. А вони могли бути, адже ще з серпня було помітно, що частина компаній стабільно тримає на третину вищі ціни, ніж у решти. Та як же це працюватиме? Технічно в Україні досі є вільний ринок природного газу для населення, який почав діяти влітку. Побутові споживачі газу, тобто ті люди, які опалюють газом будинки чи користуються ним для приготування їжі, можуть вибирати, хто саме продаватиме їм газ. Тільки от зараз максимальна ціна, за якою компанії можуть продавати свій газ, обмежена рішенням Кабміну про 6,99 за куб. Це, як каже прем'єр-міністр Денис Шмигаль, знизить платіжки українців на газ на 30, а то й на 40%. Якщо ж якась компанія продаватиме газ дешевше граничної ціни, то, як раніше, мешканці приватних і багатоквартирних будинків можуть змінити постачальника на того, хто пропонує нижчу ціну. Наприклад, у «Нафтогазу» у лютому за газ правитимуть 6 гривень 86 копійок за куб. Втім, варто пам'ятати, що на зміну постачальника може піти до 20 днів. До речі, в описі під цим відео залишаємо наш гайд, як змінити постачальника газу навіть онлайн. До того ж, всі попередні контракти із компаніями будуть чинні. Наприклад, якщо клієнт підписав річну угоду з «Нафтогазом» на постачання газу у серпні за ціною 4 гривні 73 копійки за кубометр, така угода залишається чинною і ціна для нього не змінюється. Якщо ж постачальник газу не може виконати рішення уряду, наприклад, через зменшення граничної ціни йому буде невигідно купувати газ чи просто не захоче цього робити, без газу українці не залишаться. В такому разі блакитне паливо цим клієнтам продаватиме так званий постачальник останньої надії, тобто «Нафтогаз». Так, наприклад, сталося у грудні з клієнтами на Херсонщині. Їхній попередній постачальник «Херсонрегіонгаз» не зміг забезпечити їх газом, тому з 1 грудня всіх споживачів перевели на «Нафтогаз». Це відбулося автоматично, тож затримок із постачанням не було і навіть зіграло на руку споживачам, адже ціна «Нафтогазу» була нижчою – 6,77 замість 8 гривень 20 копійок за кубометр у попереднього постачальника. Важливо пам'ятати, що нововведення уряду діє тільки на приватних споживачів газу. Тобто, якщо ви користуєтесь паливом, щоб самостійно обігрівати житло чи готувати їжу. Якщо ж ви платите не за газ, а за тепло, то ваших платіжок ці зміни не торкнуться. Адже в такому випадку газ отримує виробник тепла, а для нього ціна не змінюється. А от житлові субсидії продовжують діяти. Тож, якщо зменшений урядом тариф на газ все одно перевищуватиме обов'язковий платіж вашої сім'ї, допомогу держави можна отримати. Подати заявку на отримання субсидії можна навіть онлайн. І всі необхідні посилання ми залишимо в описі під цим відео.